Мондаліз Україна є виробником таких відомих брендів, як шоколад Корона, кава Якобс та печиво Барні. Ми є одним з найбільших рекламодавців в Україні, але принциповим для нас є не розміщуватись на сайтах з піратським контентом. Я сподіваюся, що інші рекламодавці в Україні будуть наслідувати нам в цьому прикладі. Не розміщуй рекламу на сайтах-піратах.